Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 24 липня, 516-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни випустили свої іранські дрони камікадзе по півдню Одеської області, а саме по порту в місті Рені, майже на кордоні з Молдовою. Точно відомо, що наші хлопці з ППО знищили 3 дрона, але були влучання. Як і мінімум ще 2 дрони влучили. Один в зерновий термінал, а інший в якусь портову будівлю. І, на жаль, 4 людини отримали травми. Лікарі їм допомогли вже, наче все більш-менш добре. Ну і от в Одесі сьогодні біля 12-ї росіяни знову випустили якусь фальш-ціль в напрямку Одещини. Тому в Одесі була повітряна тривога, і ось її тільки що відмінили. І так в Одесі все добре. Тепла, сонячна погода. В сусідньому місті Герою Миколаєві остання доба теж пройшла більш-менш спокійно, як і в Одесі. Теж все більш-менш добре. І вперше за довгий період ніде в Миколаївській області, включно з Очаковим, не було обстрілів. Напевне, наші хлопці добре наваляли росіянам на Кінбурзькій косі. А от Херсонщину минулої доби росіяни більше 60 разів обстрілювали. І одна людина отримала поранення, хоч без загиблих. Ну і от сьогодні зранку маленька, але все ж таки помста для росіян прийшла. В Криму знову вибухає якийсь склад з боєприпасами. Місцева окупантська влада оголосила вже про евакуацію. Як завжди, значить, буде довго вибухати. І в Москву прилетіли якісь невідомі добрі безпілотники в район, де знаходиться місцеве міністерство нападу. Цікаво. Ну, хочеться вже ж більше. Тому давайте закинемо трохи грошей волонтерам.